Вторгнення Росії в Україну змінило роль бізнесу в їх реакції на санкції. Інвесторам та підприємствам доведеться переоцінити, які стратегії та моделі вони взагалі повинні прийняти у відповідь на новий дивний світ, у якому вхід до країни будь-якого бізнесу просто сприймається як неявне прийняття політичних дій цієї країни. Завдання для менеджерів полягає в тому, щоб бути готовим не тільки до наслідків Росії, а й розробити розумну відповідальну стратегію для наступної країни, яка порушить міжнародний порядок і вступить з кимось у несправедливий конфлікт. Визнати, де це може бути, і, можливо, навіть діяти до того, як ця країна може досягти точки неповернення, може означати лише різницю для підприємства між його соціальною похвалою і повною світовою ізоляцією. Я вам нагадую, любі мої друзі, що ви дивитеся канал «Шарєвський маркетинг», з вами в ефірі Андрій Шарєвський, і ми розбираємо грані інформаційної війни. Дуже вам дякую за те, що ви дивитеся мій канал, лайкаєте його, коментуєте, поширюйте, будь ласка, мої відео, бо YouTube мені платить гроші за перегляди, а я ці гроші надсилаю для української армії. Що ж, давайте ми з вами сьогодні розберемося, як взагалі той прецедент із російськими санкціями змінить весь світовий бізнес і роботу великих компаній. Поїхали! Протягом одного тижня після російського вторгнення в Україну уряди всього світу ухвалили одні з найжорстокіших і найбільш скоординованих санкцій в історії. Шаленою швидкістю операції з російським центральним банком, поїздки до Росії, польоти в Росію, контакти з Росією для 33 країн усього світу були заборонені, проекти на мільярди доларів були припинені, багатьом російським банкам заблокували використання SWIFT, а впливові члени найближчого оточення Владимира Путіна потрапили під індивідуальні санкції. Безпосередні наслідки для компаній, які працюють та інвестують у Росію, назавжди змінили російське бізнес-середовище. Взагалі, незалежно від того, як закінчиться все це вторгнення. Вже зараз компанії приймають важливі стратегічні рішення з просто безпрецедентною швидкістю, про яку вони могли тільки мріяти, через те, що корпоративний сектор, як ви знаєте, швидких рішень рідко приймає. Незадоволені призупиненням діяльності там в Росії, дуже багато компаній вирішили назавжди розірвати зв'язки з Росією і російським урядом. Тобто партнерства, які тривали кілька десятиліть, які виношувалися просто кілька десятиліть, зникли протягом кількох днів. Ситуація в Росії може бути першою, коли ми бачимо, як санкції викликають дуже швидкі самосанкції. Що таке самосанкції? Це коли підприємство само визнає, що воно більше не буде працювати з цією країною. Але навряд чи цей прецедент буде останнім в світовій історії. Хоча ситуація дуже швидко розвивається, і ми вже спостерігаємо низку початкових тенденцій, які перенесуться в майбутні конфлікти, війни і кризи. І навіть для компаній, які вже торкнувся цей конфлікт, ці санкції матимуть глобальний довгостроковий вплив не лише на відповідальність компаній у кризових умовах, а й на їхню, ясна річ, здатність позитивно впливати на країну-агресора. Тобто, ви розумієте, в чому взагалі поворотний історичний момент зараз відбувся? Тепер будь-яка країна-агресор буде знати, що окрім державних санкцій, за недипломатичну поведінку її також будуть очікувати і добровільні, самостійні санкції від великих і не тільки великих компаній, міжнародних компаній. Це дійсно сталося вперше в світовій історії. Так звана дипломатія зворотного каналу. Неформальні розмови з урядами завжди були частиною ведення бізнесу майже у кожній країні. Тобто великий бізнес завжди якось домовлявся із існуючим урядом. У зонах бойових дій, якщо траплялася якась війна в країні, цей простий факт просто означав, що бізнес домовлявся як з однією стороною конфлікту, так і з іншою стороною конфлікту про те, як він буде там існувати. Після російського вторгнення в Україну і західних санкцій у відповідь корпоративна дипломатія, вона просто стала більш
центральною у міжнародній бізнес-стратегії. Але встановлення діалогу – це лише перший крок у тому, як компанії повинні взагалі готуватися до нових реалій ведення бізнесу із авторитарними і проблемними країнами. Те, як вони інтегрують цю інформацію в свою там передову або головну стратегію політичного ризику, може означати між успішним виходом із поганої країни або ж закріпленням провалу у там якийсь момент кризи. Компанії, що працюють в Росії, помітили, що їхній бізнес просто-напросто згорнутий, і багато хто зайняли в перші дні напрочуд просто рішучі позиції. Напередодні цього моменту дуже багато передових компаній переглянули свої політичні ризики і оцінили їх взагалі і в глибину, і в ширину, готуючись до криз, які вимагають негайного прийняття рішень щодо розлучення з конкретною країною, тобто виходу із Росії. А також створення більш витонченого пізнання про політичний світ і його наслідки. Інші ж компанії пішли шляхом, так сказати, обичних діл, звичайних справ, так? Давайте от розглянемо з вами два приклади компаній, які використовували різні підходи до кризи в російському бізнесу, або, якщо точніше сказати, під час україно-російської війни. Це British Petroleum і Renault. British Petroleum витратили 30 років на розбудову свого бізнеса в Росії, і їм знадобилося лише 3 дні, щоб погодитися з потенційними збитками в розмірі 25 мільярдів доларів від продажу своєї частини в Роснефті, так? Російські державні газові компанії. British Petroleum просто роками боролася з корумпованою олігархією Путіна, якось там з ними домовлялися, поки не дійшла до робочих стосунків. Вась-вась, жмемося за ручки, так? Але швидкість відкликання і заморозки всіх цих стосунків означала, що навіть з такими відносинами British Petroleum мала стратегію швидкого виходу з цієї країни. На відміну від цього, автомобільний виробник Renault покладався на російський ринок і планував там залишитися до останнього, щоб отримати 12% своїх доходів через те, що він мав свою частку в російському автовазі, який одночасно в Росії є найбільшим виробником автомобілів і спрацює з російським державним виробником ракет, літаків, автоматів і так далі, і тому подібне. Ділове партнерство робить дорогим дуже сильно вихід із російської економіки для Renault, а втрата 37% всіх продажів Renault, ну це було просто неймовірним ударом по економіці цієї компанії. Рено глибоко заплутався з усіма гравцями військової машини Путіна, і хоча він призупинив деякі свої операції через логістичні проблеми, викликані санкціями, все-таки він не мав, бренд Рено не мав реальної стратегії виходу взагалі із російського ринку. І British Petroleum, і Рено мають потужні російські зв'язки, але в той час, як Рено вважали ці зв'язки просто найважливішою складовою бізнесу в Росії, British Petroleum була готова визнати те, що уряд був здатний до дій, які можуть суттєво зашкодити бізнесу, і приготувалися до цього. Для British Petroleum дипломатія цього зворотного каналу була включена в загальну структуру бізнесу як засіб надання інформації про ризики. Для Renault мова йшла просто про поглиблення відносин. Тобто ви розумієте різницю між цими двома компаніями? І British Petroleum, і Renault, вони мали гарні стосунки з російським урядом до початку війни. Але в момент політичної кризи вони зовсім по-різному почали ним користуватися. British Petroleum домовилися про угоду покупки своєї частки, а Renault почали думати, як їм залишитися на ринку, як їм схитрувати і знайти якісь дірки. Це показує, що компаніям важливо дотримуватися правильної стратегії роботи з проблемними урядами і з ними, з усіма, мати справи тільки на витягнутій руці. І тримати потрібно з ними завжди делікатний баланс і не переходити в оцю таку сильну консолідацію. А щоб досягти цього делікатного балансу, компанії повинні нарощувати свій переговорний потенціал якимось іншим чином, тобто захоплювати ринок до того, як пішли домовлятися з урядом. Політика, позиції та етика, в принципі, тут, на перше
першому місці. Хоча поділ між бізнесом і політикою завжди був менш різким, ніж хотілося б повірити, менеджери тепер повинні виправдовуватися, виправдовувати не лише свою етичну позицію і позицію своєї фірми, а й політику своїх партнерів. Тобто, якщо твій партнер – це російська держава, то будь готовий, що тебе будуть політичні ризики. І якщо ти запізнишся зі своєю реакцією, то ти запізнився, коротше. Наприклад, ресторани «Макдоналдс», які там перші два тижні, вони майже повністю мовчали про вторгнення, ніяк не реагували, вони не знали, що робити. І коли вже піднялася просто реакція спільноти, вони закликали, ну, спільнота закликала до бойкоту «Макдоналдса», тільки тоді «Макдоналдс», в принципі, роздуплився і припиняв продажі в Росії. Оскільки все більше і більше компаній виходять з ринку Росії, суспільний політичний тиск, який колись поширювався на десятки компаній, посилюється на тих небагатьох, що залишилися, посилюючи їх репутаційні ризики. Тобто, компанії деякі залишилися, і на них тиснуть ті, які вийшли, розумієте, інформаційно. Подібно до того, як ті, хто були першими рушіями, вони стали в авангарді, і вони вже там на фондових ринках Америки і Англії, ну і Європи отримують свої дивіденди від того, що вони перші вийшли з Росії. А ті, хто там залишилися, вони зараз тільки програють і, мабуть, в наступний раз будуть уважнішими. Непідготовлені фірми можуть страждати від цього роками чи десятиліттями, якщо вони зроблять просто неправильні стратегічні розрахунки щодо того, як залишатися їм чи піти. Якщо дій Росії проти України недостатньо, щоб виправдати уход з ринку, то це означає для компаній, які працюють з цими режимами, що в них немає стратегії, як працювати в країнах, яким ще гірше поводяться з людьми в себе всередині. Тобто ми розуміємо, що колись стане питання про Китай, Бангладеш, Пакистан і так далі, навіть без військових конфліктів, там дуже багато людей працюють в рабстві і порушуються їх права, і треба думати, як себе поводити великим компаніям в таких країнах. По-перше, треба продумати, які умови компанії по виходу з цієї країни, особливо, якщо політика цієї компанії суперечить вашій країні, в якій ви зареєстровані. Більше того, наскільки далеко ви взагалі готові піти за межі санкцій або юридичних зобов'язань, це також треба прописати в політиці кожної великої компанії. Ця відповідь може суттєво відрізнятися в багатьох галузях через те, що, ну, наприклад, консалтинг, так, він може просто взяти і піти з будь-якої країни за 15 хвилин, звільнити всіх, здати офіс і просто звалити з країни. А якщо в тебе, ну, наприклад, якесь виробництво автомобілів, то тобі вже треба якось продавати ці всі заводи, реалізувати залишки запчастин і так далі. По-друге, які ваші умови як компанії з приводу там повторного повернення на цей ринок? Є припущення, що, наприклад, там, ну, у західних аналітиків, що російсько-український конфлікт, він буде не досить такий тривалим, точніше, він буде швидким. Але дослідження авторитарних режимів, вторгнення сусідів, показують щось вірно так протилежне. По-перше, що Путін швидше за все утримається при владі, ніж буде зміщений і продовжить цю війну, хоча й на меншому рівні, незважаючи на внутрішні наслідки. І якщо метою компанії є ведення бізнесу за будь-яких умов, то доведеться погодитися на важкі репутаційні та фінансові наслідки всього цього. Якщо метою компанії є ведення бізнесу етично, а не просто робити бізнес заради бізнесу, то компанія повинна поставити мир на перше місце над усіма іншими аргументами. Практично це означає, що усілякі рейтингові компанії, які оцінюють інші компанії, їм буде все важко виправдати високі соціальні бали для компаній, які працюють у країнах з соціально неприйнятною політикою, особливо коли така політика може призвести безпосередньо до якихось там військових трибуналів щодо військових злочинів і так далі. Тобто, ну, якщо компанія функціонує в країні, яка замішана в військових злочинах, то в неї будуть погані рейтинги для інвесторів. І наступні санкції можуть вводитися також проти тієї ж країни.
І компанії треба також бути готовим і до цього. Для більшості компаній з російськими інвестиціями та операціями вторгнення в Україну є трагічним, але не зовсім несподіваним. Особливо для фірм, які працювали там в Росії, коли вона вторглася в Україну в 2014 році. Керівники бізнесу розуміли ризики, пов'язані з веденням бізнесу в Росії, і були свідками минулого вторгнення та жахливих порушень прав людини. Проте навіть фірми, які мають плани там на випадок не передбачених ситуацій на випадок повторного нападу Росії, були просто схоплені зненацька. І частково це пов'язано з тим, що санкції зазвичай приймалися такі досить такі легкі і беззубі, скажімо так. І вони були з багатьма лазейками, і через ці лазейки багато західних компаній працювали з Росією і далі. Але нові санкції, вони були швидкими, суворими, що змушувало фірми приймати більш швидкі рішення, і це створює прецедент, на якому фірми повинні просто-напросто вчитися. Вторгнення Росії в Україну змінило взагалі роль бізнесу в їх реакціях на санкції. Зокрема, багато фірм самостійно ввели санкції, як я вже й казав, обмеження, зняття коштів там з російських рахунків, ну, словом, все-все-все, що вимагали їхні уряди. Але ще важливіше те, що ці відповідні, що ці відповіді на санкції ілюструють новий операційний підхід для компаній, які ведуть бізнес в інших країнах з осудним порушенням прав людини. Компанії, в принципі, які виходять з Росії та російських ринків, прислухаються до своїх зацікавлених сторін і прагнуть узгодити свою ділову практику з поглядами та цінностями своїх клієнтів. Яким би не було рішення російського вторгнення, бізнес-лідери повинні розуміти, що їхній світ змінився. Інвесторам та підприємствам доведеться переоцінити, які стратегії та моделі вони повинні взагалі приймати у відповідь на той самий новий дивний світ. Фух, друзі, виговорився, зачитав лекцію, так сказати. Що ми маємо? Ми маємо той випадок, коли всі російські чиновники своїм ідіотизмом і вторгненням в Україну просто змінили всю етику ведення бізнесу у світі. І тепер ми маємо ту ситуацію, що компанії тепер 10 разів подумають, чи працювати в Росії, чи працювати в Ірані, чи працювати в Китаї, чи працювати в Бангладеші, в Пакистані, в Індії і так далі, там, де люди перебувають під певним якимось гнітом своїх політиків. І мені здається, що нашу бізнес-спільноту світову взагалі чекають дуже великі зміни, і компанії тепер будуть більш розсудливо обирати, в якій країні вони будуть працювати. Що ж, дуже дякую вам за увагу, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, вдячний вам за те, що дивитеся, поширюйте мої відео, всіх ціную, всім goodbye.